Активним і плідним видався 2017 рік. Особливо вдалим він був в плані поліпшення якості доріг Балтської об'єднаної територіальної громади. Станом на сьогодні завершено роботи за проектом капітального ремонту привокзальної площі на Біленому. В якому саме стані була ця площа, добре знає кожен біленець. Раніше привокзальна площа була розбита, були ями, не облагоустроєно, було дуже некрасиво, це лице Балтського району. Зараз, після того, як зробили ремонт цієї привокзальної площі, зараз дуже чудово. Я спілкуюся з мешканцями, всі дякують. Це вже нас чувствується, що це громада в дії. Як тепер їздити по новій дорозі, запитаємо саме у водіїв. Звісно, легче, звісно. Все добре. Заїзд нормальний став. Можна заїхати, ямів немає. Та й так байдуже. Люди, наприклад, доволі трошки цією територією. Краще стало, ніж було. Дорога стала краще. Тротуари, віжу, положили, заїзд нормальний зробили. Ну, все супер. Зручно, дивлюся, зробили нові дороги, зручно ходити, немає тих ям, які були раніше. В общем, все класно. Я сьогодні під'їжджаю до нашого вокзалу, до нашої центральної площі, бо я кожен день ходжу до своєї мами. Я дуже вдячна адміністрації, нашій сільській раді, всім тим людям, хто зробив цю дорогу, хто допоміг, щоб в селі гарно було, комфортно. Всіх вас вітаю з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя, і щоб наша Україна розцвітала, квітла, і щоб все в нас було добре. А нашій балтській громаді і всім нашим людям і Україні дай Бог здоров'я, щастя, процвітання, миру і благополуччя. Слід зазначити, що є чим пишатися і балтянам. Вулиця Любомирська, Пушкінська, Ярославського вже теж набули ідеального вигляду. Не приховують свого задоволення і вдячні місцеві жителі. Зовсім нещодавно вулицю Ярославського неможливо було пересуватися. Зараз зроблено напередодні Нового року нову дорогу. Ми запитаємо місцевих жителів їхні враження. Не думали, що така дорога у нас буде, а то було по коліна болото, невозможно було пройти. Дай Боже їм здоровлячка і саме головне – життя. Слава Богу, що у нас таке керівництво существує, що ми дуже-дуже довольні. Спасибо велике. Ми ходили, обходили, а тепер дороги ровненькі, чистенько, акуратненько. Вийшов з чистої обуви, пішов з чистої обуви. Хочу спасибо сказати всім руководителям нашого міста, поздравити їх з наступаючим Новим роком, пожелати їм здоров'я, саме головне, остальне буде. Враження дуже хороші, бо ми старі і вже плохо бачимо, дорога була нерівна, погана, а тепер дуже добре, йдемо, не сказаємося, все бачимо і все красиво. Молодці, робили до пізної ночі, хороші хлопці. Дай Бог їм здоров'я. І так само і Балтському керівному составу, що уділив нам внимання, і цей матеріал, він вже все стоїть гроші. І дай Бог і їм здоров'я, і поздравляю з Новим годом, щоб вони всі були живі, здорові, і ми вместе з ним. Дорога була ужасна, дуже ужасна. Одні ями взагалі пройти невозможно було. А це спасибо, що нам зробили цю дорогу, що можна пройти. Спасибо все, що робиться в Балті, у нас, в нашому мікрорайоні, і садики, і поліклініки, і город взагалі зацвів. От чесно, зацвів. Приятно вийти в город, приятно вивезти дітей на вулицю, ну, везде, куди не пойдеш, везде приятно, дітям везде погуляти, можна пройтися. Спасибо. Спасибо огромне за нашу цвітущу Балту. Спасибо ще нашій Балінформкомпанії, що це все освіщає, показує, що це ми все бачимо в кожному селі, в кожному уголочку, що ми все знаємо, що робиться у нас в Балті. Спасибо огромне. Дуже багато дорог зробили, находимо тут участок у возі, підучилися зробили, да. Так, щоб такими темпами продовжували далі, було б ідеально. Тільки на зроблену дорогу вулиці Пушкінської, якою ви проїздяєте, ваші враження, як водія? Велике спасибо меру і як водителю. Взагалі по Балті дороги змінилися, набагато краще стали в плані всього остального. Тобто, спасибо.
всі люди дуже вдячні Мазуру Сергію Сергійовичу за його хороші поступки, за відкриту душу до людей. Він і дорогу нам робить, і лавочки поставив, і в центрі красоту таку зробив для людей. Ну, що вам можна сказати? Прекрасна людина. І хай йому допомагає Бог. Хороша дорога. Хороша, і все, що я можу сказати. Так далі все продовжує. Дуже чудесно, побільше багато. Дай Бог здоров'я меру міста, хто приймав участь. Скажіть, будь ласка, наскільки зручно зараз ходити цією оновленою дорогою? Ой, прекрасно. Такої дороги ніколи в нас тут не було. Широка стала. Є де машинам розвернутися. І людям хорошо йти. І вечором, і ночі, і коли завгодно. Хорошо, не так машини б'ються. Хорошо, що дорога хороша. Багато хорошої дороги порівняти. Ну, влучаються дороги, звісно. Хотіло би, щоб лучше по окружності балти влучилися. А так, звісно, чувствується, що дорога помінялася. Отлічна дорога. Після тих ямів, які тут були, то дорога отлічна. Очень класна дорога. Я всіх поздравляю з Новим годом. Всі, хто приймав участь в будівництві, робочим, начальству нашому, Мазуру Сергію Сергійовичу, спасибо большое. Ми всі очень довольні.